смертна кара за відео з капіталістичної Південної Кореї. Диктаторський режим соціалістичної Північної Кореї закручує гайки. Закон про страту за публікацію відео з розвиненого півдня ухвалили, щоб припинити антисоціалістичну пропаганду. За перегляд таких записів тепер світить до 15 років. Зараз у Пхеньяні відзначає так званий День зірки, що сяє чергову річницю від дня народження Кім Чен Іра, батька теперішнього диктатора Кім Чен Іна. Той своє керування розпочав публічними стратами чиновників на стадіоні. На нинішніх урочистостях він з'явився з дружиною Лі Соль Джу. Її на публіці не бачили понад рік.